Так, а ну трошки ковер потянуть туда надо. Тяни. Вот так вот. Так, тут такий зошит є з методи знаходження визначених інтегралів. Визначених інтегралів. Визначених інтегралів. Методи знаходження визначених інтегралів. Ну, взагалі-то треба було той підпил вибрати, але ми не будемо цього робити. Завтра виберемо. Сьогодні не будемо. Так. Так. Так, так. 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 Так, є. Тепер. Включай, Коля, уже горит все. Сейчас, подожди. Ну, тут для запала нужен газовый баллон. Трошки разгорится, тогда кинем те дрова. Ну, так. Слабо, он на вообще горелочкой. Достаточно. Зачем его, чтобы все дрова горели? Искорка появилась, которая зажжет костер, и все. Искорка. Искорка. Так, а ну дай я трошки уберуся.